Перший в Україні центр литовського права відкрився у Дніпрі. Заклад працюватиме на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Його головна функція – передавати студентам досвід формування законодавства Литовської республіки, реалізовувати програми обміну, а також давати змогу створювати наукові роботи, які зачіпають тему міжнародних відносин. Відкриття приурочили до століття відновлення Литовської держави, яке святкували 16 лютого. Надзвичайний повноважний посол Литовської республіки в Україні Маріус Януконіс зазначає, що співпраця з Україною для литовців зараз на часі. Україна може теж багато дати, тому що у вас унікальний опит, дуже сильна і добре розвита система. Я говорю о системі внутрішніх справ з великою історією, з великими традиціями. Я думаю, що ваш опит не менш важливий для нас. Студенти самі непосередньо будуть приймати участь в тих дослідженнях научних, правових ізисканнях. Непосредственно при проведении конференции принимать участие и по программе Erasmus+ могут направляться на учебу в высшие учебные заведения Республики Литвы.